Коли чуєш про Доломіти, найчастіше уявляєш високі гострі вершини, зелені луки і крихітні альпійські села. Саме тут гори здаються нереальними, ніби намальованими. І в цій подорожі ми побачили одні з найгарніших місць цього регіону. На вас чекають величні Тричіме, захмарена Сечеда, озеро Лаго де Браяс із його бірюзовими водами та мальовничими човниками. А ще наша особлива історія, адже в цій подорожі здійснилась давня мрія – взяти кемпервен, пожити в ньому і подорожувати серед гір. Ну що, раді вітати вас на нашому каналі. Значить, ми прилетіли в аеропорт Венеції. Найближчий аеропорт, який є до Доломітів, це Венеція або, здається, Верона. Ми вибрали Венецію, бо це було нам найзручніше. І зараз ми будемо їхати в рент автомобілей, бо нам треба забрати свій кемпервен, на якому ми будемо ночувати, в якому ми будемо жити наступні декілька днів. Це Інді Кемпер. Це один з найвідоміших рентів кемпервенів в Доломітах. Як дістатися до нього? Це з аеропорта. Ми зараз візьмемо таксі. Воно коштує приблизно 30 євро. Ми дивились також, що по карті показує декілька автобусів з пересадками, і потім можна пройтись пішки. Але ми запитали в жіночки, яка стояла на автобусній станції. Вона була, певно, відсотків 98, що вона працівниця цієї станції, бо вона була у фірмовій жилетці і всім допомагала. Вона сказала, що цей маршрут не дуже буде добре працювати і що найкраще в цій ситуації – це просто взяти таксі, і ми це зараз і зробимо. Послухавши пораду жіночки у фірмовій жилетці, ми замовили фірмовий Uber та за 30 євро успішно доїхали до локації. Оскільки пункт видачі знаходиться в промзоні, це було дійсно гарною порадою. На місці ми потрапили у немаленьку чергу, тому сповістили персонал про своє прибуття через сайт і чекали на видачу кемпервена під освіжаючим бризом вентиляторів. Там ми помітили поличку, на якій люди діляться невикористаними продуктами і, звісно, скористалися нею. Невдовзі розпочався процес видачі автобудинку. Працівник записав наші дані та детально розказав все про кемпервен. До речі, це відео врятувало нас від штрафу, і як саме розкажемо згодом. Ми вже виїжджаємо. Це мій водій особистий. Перший раз водить вен. Я на фурі. На фурі. 13 років. Трохи звикнувши до габаритів машини, ми вирушили в дорогу. По маршруту ми також запланували заїхати в магазин, щоб закупитися продуктами на весь тиждень. Буквально одразу розпочалась платна автострада, яка, як і очікувалось, була дуже зручною і швидкісною. А ось ця зупинка не була запланована. Ось ми тут. Ми знаємо, що ми в Італії, ми можемо їсти все, що хочемо, але ми просто дуже голодні з аеропорта. Нам треба перекусити зараз, нам треба щось поїсти, бо нам ще треба в Декатлон купити палки. І нам треба доїхати ще десь 2 години нам їхати до місця, де ми будемо сьогодні ночувати. Тому у нас немає часу готувати наразі, тому ми швиденько перекусимо і їдемо далі. Ми перекусили, закупились всім необхідним і вирушили в дорогу. І нарешті на горизонті з'явились перші гори. До запланованого паркінгу залишалось ще 1,5 години дороги, але вже почало темніти та раптово пішов дуже сильний дощ. Тому було прийнято рішення залишитись на найближчому паркінгу, переночувати і продовжити дорогу зранку. Від місця, де ми взяли автобудинок, нам було їхати 2,5 години до точки, яку ми запланували, але оскільки почався дощ і погода зіпсувалася, ми вирішили стати трошки раніше і ми проїхали приблизно 1,5 години. Більшість дороги це була автострада, ми з неї з'їжджали один раз, тому що заїжджали в магазин. І вже в кінці, останні відсотків 30, ми їхали не по автостраді, вже дорога була не дуже хороша, одностороння, точніше одна полоса. Назустріч їдуть машини, темно, йде дощ, тому ми вирішили раніше зупинитися і вже відпочити, а завтра доїдемо до тієї точки, як ми і планували. Нам звідси залишилось всього години їхати і вже розкажемо вам пізніше про наш автобудинок, покажемо, як ми тут живемо. Все, давайте до наступного дня. Вау! Це що так красиво? Вау!
Ну що, це наш перший сніданок в Італії, в Альпах. Ми просто купили продуктів звичайних і обробили їх за допомогою тієї плити, що у нас була. Тобто посмажили яйця, трошки сосисок, порізали помідорки, моцареллу, перчик. Хліб був вже порізаний. От, тому зараз будемо снідати. Залишайтесь з нами. Скоро буде краса. Ми приїхали в місто Міссуріна і зараз чекаємо в черзі, щоб дізнатися, чи є для нас місце в цьому кемпінгу. Тут прям великий кемпінг, де можна зупинитися на автобудинку. І нам це дуже потрібно зробити, тому що нам потрібно заправити води, зарядити батарею, тому що нам чомусь дали наш вен, і в ньому води не було повно, батарея, здається, теж не повністю заряджена. Тому ми хочемо зробити це в перший день, щоб не було далі проблем. Значить, заселились ми в кемпінг. Це наш перший кемпінг, і ми насправді його не дуже планували, бо ми думали, що ми зупинимося на просто парковці. Попередню ніч ми дійсно ночували на парковці, але на наступну нам не вистачило електрики і води. Нам треба поповнити було запаси, тому було вирішено, що ми зупинимось в кемпінгу. Плюс ми далі плануємо піднятись на Трачіме. Там паркінг тільки по резервації, і він коштує 60 євро. Тому ми вирішили, що нам дешевше зупинитися просто в кемпінгу, який у нас буде типу на добу на цілу. І ми зможемо завтра зранку звідти виїхати, і тоді ми не будемо платити ні за нічну парковку, ні за кемпінг окремо, ні за за резервацію. Тобто, це прям супер. Ми стали біля Міссуріни. Кемпінг сам коштує для кемпервена 17 євро, але вам треба доплачувати ще за кожну людину. Тобто ми думали, що буде 17 євро, але по факту вийшло ще плюс 12 євро за кожну людину і плюс ще City Tax, десь, здається, 2 євро. А всього нам вийшло 42 євро. Нам його дали трошки навіть більше, ніж на добу, десь на 26 годин. Тобто зараз 10 година, ми вийдемо завтра в 11:30, і ми вже десь півгодини тут знаходимось. Ми звідси піднімемось на Трачіме, вернемося, поповнимо тут всі запаси, які нам треба. Ми будемо підніматись пішки, не на машині. Тому ось так. Ну, капець, тут так гарно. Я не знаю, скільки ми будемо годин йти. На кожному кроці зупинятися і все фоткати. Ми пішли в хайк до цього Трачіме. І оце види, які ми проходимо. Ми почали десь в районі Міссуріни, і ми піднімаємося зараз нагору. Так. І ще йти десь, наче приблизно 2 години до початку тієї парковки, яка коштує 60 євро. Але насправді види, повз які ми йдемо, вони вартують набагато більше. Це просто дуже неймовірно. Може, ми сьогодні навіть не дійдемо туди, а будемо все знімати, а на наступний день лише дійдемо. Так, дуже гарно. Так, все прям тут супер. озеро, такий місточок, тут є місця, щоб посидіти, поїсти, перекусити. Ззаді нас гора, перед нами теж гора, вона супер гарна. Так, а ще про сам хайк, ми його тільки почали, 25 хвилин йшли. І поки ми йшли понад дорогою, там не супер зручний маршрут, але, здається, зараз ми звертаємо трошки туди в ліс. І вже буде більш така лісиста місцевість, тому ми дуже excited, хочемо все пройти. Цілий день сьогодні будемо. Так. Все, пішли. Така краса, я не знаю, як це зняти. Нереально просто.
Цей хайк зайняв у нас приблизно 3 години. Можна дійти і швидше, але ми зупинялись на кожній гарній точці, щоб зробити фотографії, зняти краєвид з дрона або записати відео. Ми йшли до Рефюджіо Ауронзо, це точка на вершині, де знаходиться паркінг, і більшість людей починають саме звідти. Сам Рефюджіо – це кафе, де можна перекусити, взяти напій, скористатися вбиральнею. Єдине, нам відмовили набрати воду, але її можна придбати. Ми взяли рюкзак, у який ми поклали техніку для зйомки, наш обід, ну і, звичайно, теплі речі. Ми поклали куртку, фліску та інший теплий одяг. Внизу біля нашого кемпінгу було ще тепло, але на вершині, коли ми піднялись, було холодно. У горах завжди прохолодніше, ніж унизу, тому врахуйте це. Якщо плануєте підйом, обов'язково беріть з собою теплі речі. Окремо хочу сказати про трекінгові палиці, вони нам дуже допомогли, адже підйом був доволі важкий, особливо ближче до Рефюджіо. Ви постійно йдете в гори, і палиці стають ніби 2 додаткові ноги, ну, як у собаки. Також палиці дуже добре допомогли під час спуску, бо вони знімали постійно напругу з колін. Тому для такої прогулянки вони точно знадобляться. Ну що, ми прийшли на обід. В більшості це стартова точка, це той рефюджіо, до якого доїжджає машина, до якого можете стати припаркуватися. Найвища точка, на якій ви можете тут припаркуватися, щоб дійти до Тречіми. Тому ми стали тут, зараз поїмо, зробимо свої справи якісь. Ми взяли тут собі попити гаряченького, чай, каву. Тут є також кафе, воно таке трошки, з нормальними цінами, такими лондонськими, я би сказала. І хотіли попросити їх водичку налити, вони нам відмовили. Ну, мабуть, Не немає. засуджуємо. Обмежена вода. Та й таке. А ще тут столова, прям ціла. Ціни так високі, але якщо що, можна прям і в столові поїсти. Так. Там всяке є паста. З дуже гарним видом, таким самим, тільки виходить, вікна будуть. Так, можна там всередині сісти. Так. Добре, смачного нам. Смачного. Відпочинемо, будемо йти далі. Ми вже ходимо. Зараз 4 година, ми вийшли десь в 10-й. Ми ходимо до 6 годин. Може, годинку з них ми сиділи на перепочинку. Дуже гарні краєвиди, неймовірні. Трошки важко йти вгору. Вниз іти легко, тому що вниз ще було не так багато дороги. Але ми вже пройшли, напевно, майже всі високі вершини, такі, на які треба підніматись прям. Тобто зараз ми йдемо вже просто по рівній дорозі, і потім ми будемо там трошечки щось набору висоти, і потім спускаємось вниз весь час. Тобто далі має бути вже набагато легше. Дорога була різна, і погода також була різна. Тобто ми піднімались, було жарко, потім пройшли трошки. Було вже так прохолодно, трошки вітряно. Потім піднялись нагору, почався дощ. Ми від нього сховалися, бо ми якраз були біля Рефюджі. Потім ми пішли на інші гори. Отам ви можете бачити такі вістряки. Ми там теж були. Там було холодно, там було вітряно. І насправді мені навіть я вділа фліску і я вділа ще куртку-вітровку. Тому що прохолодно було. Чи вистачає мені емоцій, щоб ще реагувати на це все, що відбувається навколо? Я не знаю, насправді, напевно, емоції притупляються, але все рівно трошечки лишаються, бо це реально неймовірна краса, і це, напевно, одне з найгарніше, що я бачила в своєму житті. Тому мені дуже-дуже подобається, я насолоджуюсь, і просто будь-яка гора, до якої ми підходимо, вона викликає такі емоції, типу, отак, що рот відкривається, челюсть не закривається, просто ти дивишся величезними очима на ці красоти. Тому готуйтесь, вам тут знадобиться дуже великий багаж емоцій.
Після 6 годин ми вже відчували втому, а попереду залишалось ще половина шляху. На карті знайшли скорочення, яке економило 1,5 години, і вирішили ним скористатися. Дорога пішла вниз, пейзажі змінилися, стало зеленіше, тихіше, майже без людей. Коли пройшли близько 8 годин, зрозуміли, що сил лишається небагато. Тож домовилися, як тільки дійдемо до дороги, спробуємо зупинити машину. І нам пощастило. Дуже привітні румуни підвезли нас до кемперсайту. Замість ще години ходи, ми доїхали всього за 7 хвилин і зберегли купу сил. У результаті наш хайк тривав 9 годин і ми пройшли понад 19 кілометрів. Вже через декілька днів перебування в Доломітах ми зрозуміли, що саме цей хайк залишився в пам'яті найбільше. Емоції були ще свіжими, погода ідеальна, а перед нами відкривалися найяскравіші і найвеличніші вершини за всю подорож. Наступного дня ми прокинулись дуже рано, зробили всі автобудинкові процедури, привели себе до ладу і вирушили до наступної локації. Ми приїхали на Лаго де Браєс. Це таке озеро блакитне. Можливо, ви бачили там лодочки. Це супер інстаграмне місце. Ми приїхали, бо це одна з найпопулярніших локацій, і її треба все рівно відвідати. Ми їхали з попередньої нашої точки. Ми стояли в кемпінгу біля Тречіме. Десь зайняло нам десь 35-40 хвилин сюди їхати. Ми приїхали на паркінг. Тут виходить, що другий паркінг, він ближчий до озера якраз. Не впевнена, що він другий. Паркінг 4. Сюди можна стати з кемпервеном, в попередній паркінг можна стати з машинами. По цінах кемпервен нам коштує запаркувати тут на 3 години 20 євро. Кожні додаткові півгодини буде коштувати 1 євро. В цілому трошки дороговато, тому що писало в коментарях інші ціни. Типу писало щось 8 євро за день, щось таке, але можливо це не сезон. Тому по цінам ось табличка, такі ціни. Зараз ми прогуляємося до озера, познімаємо гарних краєвидів, і я думаю, що ми обійдемо його навколо. Далі ми плануємо їхати вже в кемпінг, який ми забронювали заздалегідь. Він трошки далі знаходиться звідси. І, можливо, ще десь пройдемося сьогодні. Ми знаходимося на озері Дібраєс, яке знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Воно насправді таке, як ви і бачили його на картинках, скоріше за все, якщо ви його бачили. Воно дійсно бірюзове, вода просто неймовірно блакитного кольору. Коли підходиш до неї, вона прозора, видно рибок. Хіба що якщо доторкнутися до дна, то може піднятися мул. Але в цілому воно дійсно неймовірного кольору. Сонце світить згори, ви бачите людей на лодочках, позаду гора, види шикарні просто. І ще по зрівнянню з попереднім днем, коли ми зробили дуже великий хайк і дуже багато зробили зусиль, щоб побачити красу. Її було видно, але ми зробили ще дуже багато зусиль, щоб побачити ще більше краси. А сьогодні ми просто приїхали на паркінг, вийшли, пройшли 3 хвилини до озера, і ми бачимо цю красу без якихось зусиль. Це взагалі вражає. Дуже, я вважаю, гарно, дуже рекомендую сюди приїхати. Ми проїжджали ще декілька озер, вони були не настільки, насправді, визначними. Вони були також гарними, але це, кольор води, ці лодочки, вони створюють атмосферу. Але хочу сказати вам, що людей тут багато. Зараз вже десь 10-та година, і прям, натовпи туристів, вони тут ходять всюди. Черга за лодочками. Ми приїхали
десь в 9-й, то вона була не дуже велика, така, може, людей 20 перед вами би стояла, тобто я думаю, що, може, півгодини б ви справились. От, зараз я впевнена, що набагато більше людей, тому що вже видно, наскільки їх збільшилось, просто йдуть натовпи, вони йдуть за вами, вони йдуть перед вами, тому якомога раніше треба сюди приїхати, щоб побачити всю красу того озера. Але, скажу я вам, ми коли приїхали, ще було частково світило сонце, було трошки темно, і зараз вже сонце піднялося, вже тепло, вже дуже гарно все освічується, світло, ну, просто вау. Ось такі мої враження від цього озера. Закінчивши прогулянку біля озера, ми вирушили далі в подорож, але вже за декілька хвилин зупинилися в маленькому затишному селі. Там майже не було людей і машин. Це було справжнє альпійське селище, крихітне, буквально 2 вулиці, але його тиша і спокій створювали особливу чарівну атмосферу. А навколо розстелялися яскраво зелені альпійські поля, що ідеально доповнювали цю атмосферу. Після невеличкої паузи наш маршрут вів до міста Бріксен, де у нас був заброньований кемперсайт. Це місто знаходиться в іншій частині Доломітів, тож дорога зайняла близько 2 годин. Приїхали наразі в кемпінг. На сьогодні у нас була запланована тільки локація з Лаго де Брайс. Ми приїхали, вирішили пообідати. Наступним кроком в цьому готелі є басейн. І ми думаємо, що ми зараз поїмо і підемо чилити біля басейна і просто відпочивати. Такий у нас сьогодні дуже-дуже легкий день, бо вчора ми ходили дуже багато, ми дуже стомились. І це ж таки відпустка, тому відпочивати також треба. А зараз ми будемо їсти карбонару. Смачного нам! Наступного дня ми поїхали на гору Сечеда. Приїхавши в місто, ми знайшли парковку буквально за 10 хвилин пішки від підйомника. Підйомник в обидві сторони коштує доволі дорого – 52 євро. Якщо не користуватись підйомником, можна піднятись пішки, але це досить важкий підйом, який займе приблизно 2-3 години, адже висота гори 2500 метрів. Звісно, ви не піднімаєтесь від підніжжя. Незважаючи на високу ціну, ми вирішили заплатити і піднятися на підйомнику, адже вже мали складний хайк у перший день. Піднявшись на гору, там було дуже хмарно, зовсім нічого не було видно. Але хмари швидко рухались, додаючи особливої атмосфери. Гори виринали з хмар, і це виглядало навіть ефектніше, ніж просто при сонячній погоді. Ми планували пройти невеликий хайк, але подивившись на місцевість, вирішили просто відпочити. Присіли, насолоджувались тишею і красою природи, без фізичних випробовувань. Трошки нижче ми помітили кафе, і, як виявилось, це була особлива локація, де можна спробувати дуже смачний яблучний штрудель і тірамісу. Саме це ми й зробили, і не пожалкували жодною калорією. Вид навколо був неймовірний, а смаки десертів були такими ж чудовими, як і пейзаж. Ми просто сиділи і насолоджувались цим моментом. Важко було повірити своїм очам, адже все виглядало ідеально, ніби кадр з реклами всесвітньо відомої альпійської шоколадки. Отже, ми спустились з Сечеди і вирішили далі їхати шукати паркінг на ніч. І оскільки тут така трошки гірськолижна курортна зона, тут вже не так багато безкоштовних паркінгів. Як взагалі ми їх шукаємо? Ми просто заходимо на Google карти і читаємо коментарі. Але це досить важко, тому що бувають ситуації, коли один користувач пише, що там безкоштовно, а вже через пару тижнів людина пише, що там 20 євро. Парковка, тому не дуже зрозуміло взагалі їхати туди чи ні. І от ми знайшли одну парковку, яка ніби безкоштовна, і вирішили туди їхати, там приблизно 30 хвилин нам потрібно було проїхати. І от ми їдемо і бачимо по дорозі цей паркінг.
На нього заїхали і спочатку бачимо, що там паркомат і ціна 12 євро за ніч. Ну, ми постояли, подумали і вирішили, мабуть, ми поїдемо на той безкоштовний, якщо там не буде місця або він платний, то вже повернемось, може, сюди. Але коли ми виїжджали, ми побачили біля паркомату знаки, там було написано, що цей паркінг платний лише з 7 ранку до 17. І ми перевірили також в додатку Easy Park, можна на нього зайти, вибрати локацію. І там було написано, що ми можемо залишитись безплатно. Тому ми залишаємось безплатно біля цього курортного містечка і зараз підемо в нього погуляємо. І ще у нас тут просто дуже класний вид, подивіться. Тут гори. Також у нас за нашим веном річка. У нас просто з вікна річка, зараз ми вам теж покажемо її. Ласкаво просимо в Top Gear. Сьогодні у випуску у нас Fiat, з якого ми зробили будинок на колесах. Значить, він ось такої величини, великий, і ось такої висоти. Раз чуть не врізався зверху, коли в'їжджав в паркінг, і чуть не відбив собі люка. Ось такий він великий. Давайте ж подивимось, що в ньому є і як він функціонує. Багажник. Це у нас не тільки об'ємне сховище, але й також місце, де у нас знаходиться ліжко і балон з газом. Ось тут він знаходиться і відкривається. Кожного разу, коли ми їдемо, ми маємо його виключати від газу. У нас гріється вода, також у нас є газова плита і також від нього працює холодильник. Трошки дивно, але так, якщо будинок не підключений до 220 і не заведений двигун, тоді холодильник працює від газу і газу він використовує доволі багато. Тут є можливість додати 2 балони, але у нас один і ми сподіваємось, нам його вистачить. Основні функції кемпервена. Ось тут наливаємо воду, ось тут її спускаємо. А в цьому місці у нас знаходиться кермо, тут є ось такий підлокотник і автоматична коробка передач. Просто сідаємо, беремо це в руки, тут у нас педалі і в принципі можна їхати. Їхати дуже зручно, не зважаючи на габарити автомобіля. Одразу за водійським та пасажирським місцем у нас знаходиться кухня. Над входом у нас знаходиться панель керування, де видно запас води, скільки грязної води у нас ще влізає, заряд акумулятора, включення насосу, світла та інших штук. І також тут ми можемо включати обігрів води. Все це працює або від батареї, або від газу. А з цієї сторони у нас стіл та крісла, де можна сидіти і їсти. Також водійське крісло повертається і можна сидіти один напроти одного. Також є вікно, всі вікна відкриваються і можна насолоджуватись видом. І також є декілька люків, щоб провітрювати приміщення. А це у нас максимальна комплектація вену, тому у нас також є душ і туалет. Розміщені вони дуже близько, що не є суперкомфортно, але якщо у вас немає іншої можливості скористатися туалетом або душем, то тут у вас все є з собою. Також є люк і місце для зберігання. Також з цієї сторони у нас холодильник і вже починається спальня. Ліжко дуже комфортне, велике, також нам дали постіль, її можна за додаткову опцію докупити. І ось такий у нас вид на вулицю. Ось такий у нас сьогодні ранок. З 8 ранку йде дощ, зіпсував нам всі плани, тому чекаємо, поки розвіднеться, щоб кудись хоча б поїхати. А поки сидимо в машині. Ось ми і повернулись в Англію. Навіщо їхати в Доломіти, щоб побачити Англію? Не зрозумів. Насправді ми йдемо в Реф'юджі. Це там якась точка, де можна поїсти пончики і посидіти, можливо, гарні види. Ми залишили машину на парковці і йдемо туди. Ну, побачимо, що там є.
Незважаючи на дощ із самого ранку, цей день теж виявився по-своєму особливим. Трохи згодом дощ послабився і ми змогли спокійно гуляти. Дійшовши до рефюджі, ми спробували знамениті пончики, відпочили, випили кави і вирішили пройти невеликий хайк, який зайняв приблизно 1,5-2 години. Дорога була мокрою і брудною, але саме це додало особливої атмосфери. Через дощ гори виглядали зовсім інакше, ніби в іншому вбранні. Ми побачили їх у новій формі, не лише сонячні, і це було дуже цінно. Після хайку ми повернулись до того самого місця, де куштували пончики, але цього разу дозволили собі повноцінний смачний обід. Дуже смачно. Тут трюфель, бекон, ньокі з полєнти. І враховуючи, що ми ще тільки що були під дощем, дуже сильно намокли. Ну, у нас дощовики, в мене штани дуже сильно намокли. І це ще такий вайб гірського такого якогось бару. Мені дуже подобається. І аромат, неймовірний. А у мене рагу зелене. Повертаємось кемпервен. Ще трохи. Під вечір дощ посилився, тому ми вже поїхали на безкоштовну парковку відпочивати. Отже, вчора після дощового хайку ми почали шукати, куди нам їхати, щоб переночувати наступну ніч. Ми вирішили, що зупинимось на безкоштовному паркінгу, але була проблема в тому, що нам потрібно було десь очистити свій туалет і, можливо, ще додати трошки води, але в основному нам потрібно було оновити наш туалет для нашого будинку, і тому ми вирішили ще по дорозі заїхати в кілька кемпер-сайтів і запитати, чи можна у них це зробити за додаткову плату, але всі вони нам сказали, що ні, потрібно у них залишатися, щоб залишитись, потрібно платити 50 євро. А ми вже запланували залишитись на безкоштовному паркінгу. Місце, де ми приїхали, там дуже великий паркінг, місця дуже багато і не було сенсу залишатись в кемпінгу. А от на наступний ранок сьогодні, з самого ранку йде дощ дуже сильний, ми планували йти хайк 2 години до озера, але по такому дощу якось не дуже йти. Тому що ми зробили? Ми знайшли спеціальний сайт для кемпервенів, де можна знайти різні сервіси для будинків на колесах. І ми знайшли такий сервіс, де можна поповнити воду, очистити туалет, але це, правда, 50 хвилин від нашої стоянки. Розкажу про самі дороги вже в горах. Тут насправді їхати не так важко. Наприклад, вчора, коли ми їхали, дорога була часами вузька і дуже хвиляста, тобто повороти були, не знаю, кожні пару метрів. Поворот, деякі дуже різкі, але якщо їдеш доволі повільно, то можна їхати досить безпечно і комфортно. Єдине, що і вчора, і сьогодні йде дощ, і тому треба гальмувати трошки завчасно. І також іноді в'їжджаєш в туман, і деколи взагалі нічого не видно, просто фари потрібно вмикати і повільніше їхати, і в принципі все нормально. Останні 2 дні іде дощ, і насправді це нас трошечки розстроює з однієї сторони, тому що всі наші плани і те, що ми вибудували, воно трошки змінюється. Але з іншої сторони, це ж хіба не життя, щоб все змінювати. Тому вчора ми гуляли просто під дощем. Сьогодні у нас був план піти на Лаго де Серапсіс. Ми навіть стояли зранку на паркінгу, планували з тієї точки якраз і йти, але хайк виходить 4 години туди-назад. І через те, що, як ви бачите, трошечки
захмарно, от, то ми сумніваємося, що саме озеро буде видно, тому що зараз ми опустилися нижче, зараз ми знаходимося на озері Святої Катерини, Лаго ди Санта Катарина. Подивіться, ну, по-перше, на колір води. Озеро починається під мостом, там просто тече невелика річка, і воно розходиться і утворюється таке величезне блакитне озеро. Ну, я вважаю, що ми взагалі нічого не втратили через те, що ми залишились, от ми спустились нижче, ніж ми були, і побачили таку красу. Ну, бо попередні озера, які ми бачили, вони не мали настільки блакитної, настільки бірюзової води. Мені тут дуже подобається. Ще через те, що ми спустились нижче, то видно гори, ялинки позаду. Трошечки воно також в такому тумані, в такому диму, але їх видно. Це дуже класно. Тому краса, вона повсюду, тим більше в Доломітах. Куди ви не поїдете, все рівно буде гарно. І навіть якщо щось іде трошки не так, як ви запланували, то їдьте в інші місця, їдьте нижче, якщо погода не дуже, все рівно буде гарно. Дорогою до озера ми помітили невелику місцеву піцерію. Коли вийшло сонце, ми вирішили повернутися туди, купити піцу та насолоджуватися нею просто під відкритим небом із видом на озеро. Після цього ми відправились в наступне містечко. Значить, ми заїхали сьогодні в маленьке містечко. Це вже наша остання зупинка. Ми вирішили прогулятися, пройтись. Ми ходили до озера і подумали, що у нас на вечір ще залишилось доволі багато продуктів, і вирішили зробити пасту. Але думаємо, ну як же ми будемо цю пасту їсти, наче не те, щоб сильно голодні. Я кажу, Владу, давай купимо вина в магазині, це буде як наша така закуска. На цьому ми і погодились, подивилися, які є магазини, і в цьому маленькому містечку є щось 3 магазини, 2 з яких вже були закриті. І залишився один. Ми такі подивились на картах. На картах це як там чомусь чоловік готує якісь бутерброди, і це більше схоже на бар, але також там було як такий міні-магазин, міні-маркет. Ну, ми вирішили туди зайти. Ми так пройшлися якраз від озера, десь 15 хвилин, заходимо туди, а там такі чоловіки, прям в барі такі сидять, п'ють італійці, щось сміються, говорять голосно італійською, так в куточок заходити, то там магазин. Ну, ми заходимо в цей магазин, такі так тихенечко пройшли, такі дивимо, що там взагалі немає ніякого вина. Такі, дуже дивно, дуже дивно. І потім виходить чоловік і такий говорить «Чао». Ми такі чао, і такий Влад намагається англійською йому «Do you have a wine?» Я кажу «Віно бланко». Він такий «Віно б'янко». Я кажу підходить. Він каже «Ви хочете пити?» Ми кажемо «Ми хочемо купити пляшку». Він каже «Зараз я вам налью». Ми такі стоїмо, думаємо, що це відбувається. Він нам бере, наливає, приносить стаканчик з білим вином, таку чарочку. Я така пробую, смачне, дуже добре. Владі пробує, дуже добре. Ми такі беремо. Ми думаємо, що це за пляшка, він нам зараз покаже, не знаю, може якесь ексклюзивне вино. Він такий відкриває таку стоїчку і дістає нам отаку пляшку з домашнім вином. Ми кажемо, скільки? Він каже, 4 євро. Оця пляшка домашнього італійського вина білого обійшлась нам в 4 євро. Я не знаю, наскільки ми п'яні після неї будемо, але дуже мені цікаво її спробувати. І воно було насправді дуже смачне. Ми вам залишимо десь тут міточку, де цей магазин, якщо у вас реально буде якась можливість сюди заїхати. Це просто, це дуже така весела і приємна історія насправді. Так закінчуються наші пригоди.
Все, здали ми наш вен. Трошки ми запізнювались і хвилювались, тому що нам ще треба було заїхати і вилити, почистити все з цього вену. І це було на заправці, невідомо де, але по дорозі. Тому ми їхали туди, все почистили і їхали вже на базу його здавати. Але трошки не встигали, на 15-20 хвилин запізнювались і думали, що може бути якийсь штраф, тому що там щось таке в правилах написано. Але виходить, що ми майже на півгодини запізнилися, ніхто нам нічого не сказав, там ще була купа людей, які здавали свої вени, і ми просто ще навіть додатково чекали. По чекауту все було добре, він тільки знайшов над колесом подряпину і каже, що ця подряпина не була зареєстрована, можливо, ми її зробили. Каже, якщо у вас є якісь фото або відео, що вона вже там була, то я не буду вам давати за це штраф. І коли ми чекінулись, Юля знімала відео, як ми забирали вен, і там прям видно цю подряпину, і причому ще там стояв інший працівник, який нам видавав вен, і все було чітко видно. Він такий каже: "О, да, це мій колега". Такий, тоді все добре. А я йому ще сказав, що не працює батарея і шторка, і він такий: добре, ми подивимося. Навіть нічого не сказав. Тому це, мабуть, був найгірший експірієнс, що там не працювала ця батарея, і нам потрібно було заводити машину, щоб помитися на кемпервені. Ну, а так, все було добре, в принципі. Ми вирішили, що на 3,8 балів з 5 вони нас задовільнили. Я б сказала 3,5 вже. Ну, добре, 3,5. Так, тому якщо будь-де хто знімає машину, і ми вже так само будемо робити спочатку відео навколо машини, а потім вже на ній їхати. Все, тепер ми йдемо на автобус і будемо їхати в Венецію. Ще проведемо там кілька годин і потім будемо їхати в аеропорт. Отже, з Індікемпера ми 2 автобусами дістались до Венеції нарешті. В Венеції у нас немає чіткого плану, ми будемо просто гуляти вулицями. Звичайно, зайдемо на головну площу Сан-Марко, подивимось місцеві маленькі будиночки, оці всі на всю воду, на всі ці красоти. Тільки що ми зайшли, пообідали піцею. Дуже смачна була піца, і місце дійсно варте того, щоб ви розуміли, на картах в них рейтинг 4,9, і там дуже велика кількість дуже хороших відгуків. І великий вибір, велике меню рекомендуємо. Десь тут буде назва. То так, зараз ми прогуляємось по місту та будемо насолоджуватись його красою. Тому не переключайтесь, ми все ще тут. Вирішили ми продовжити свою їстівну подорож Італією з канелоні і печенькою. От зайшли в таку, просто йшли по вулиці, зайшли. Дуже цікавий заклад, зараз спробуємо і будуть вам відгуки. Печенька хороша. Дуже хороша. Канелоні ще не спробували. Канолі. Розберетесь, ну, оці от пальчики. От і закінчилась наша подорож в Доломіти. Ми вже сидимо в аеропорту у Венеції, і наш літак затримали ще на годину. Тому ми вирішили перекусити і Почекати. почекати.
Тому сподіваємось, наше відео вам дуже сподобалось. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і просто дивіться наші відео, якщо вам цікаво. І па-па!